Вперше поріг гімнастичного залу Христина Погранична переступила 5-річною дівчинкою. Батьки привели дочку, щоб та подивилась, чи сподобається їй цей витончений спорт. Звичайна дівчинка, як і більшість дітей, які починають займатися в секції художньої гімнастики. З часом вона почала проявляти свій такий характер, вона надзвичайно така вперта, в хорошому плані цього слова, вона дуже трудолюбива. Поступово Христина прогресувала, росла завдяки численним стартам на внутрішній арені та за кордоном. І зараз вона у трійці лідерів серед українських гімнасток своєї вікової категорії. Спочатку, звичайно, було не те, щоб страшно, а так незвично. А потім вже багато разів їздила, і вже привикла, вже нормально, вже не можна боятися. Насправді я стараюся не хвилюватися, тому що це буде впливати на виступ. Не можна хвилюватися, а я собі просто настроююсь, заспокоююся. На хеппі-кап у Бельгії львів'янка їздить уже 4 роки і завжди потрапляє у призи. Та цей раз був особливим, адже дівчина вперше боролася у категорії юніорів, протистояла старшим за себе конкуренткам. Та й вимоги тут значно серйозніші. Ми не сподівалися на певний результат, а ми сподівалися на то, тобто основне було добре виступити. Тобто пройти програму, виправити помилки, які були там попередні, і відстартувати. Це було основне завдання. А там же, знаєте, як судді оцінять, тобто це такий суб'єктивний вид спорту, значить треба на дві голови краще робити. Та у Генті наша спортсменка виступила просто блискуче. Спершу тріумфувала у багатоборстві, потім зібрала золото у вправах із обручем, м'ячем і булавами. Оцінка за обруч 16,750 стала найкращою у кар'єрі Христини, а ще рекордною для українських юніорок у цьому олімпійському циклі. Я була задоволена своїми виступами, а вже яке суддівське рішення було, це вже не від мене залежить, але я задоволена своїми виступами, звичайно, рада, що маю 4 золота. Ніхто не знає, як буде, але хотілося б досягти чогось, хотіла б поїхати на Олімпіаду. А вже цими вихідними гімнастка покаже себе на всеукраїнському турнірі у Рівному. Марічка Кулачковська, Олексій Шалковий. Головні новини Львова.